20 місяців судової тяганини, 89 засідань та сотні опитаних свідків. І нарешті оголошено вирок для Віктора Януковича. Сьогодні Оболонський райсуд столиці засудив президента-втікача до 13 років за ґратами. Хоча прокурори просили для Януковича 15 років ув'язнення. Йому інкримінували 3 статті – державну зраду, пособництво у веденні агресивної війни Росії проти України та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Якою буде лінія захисту колись легітимного, а тепер засудженого екс-президента, дізнаємось у Вікторії Аблязової. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Вікторія. Тож, чому судді не дослухалися до прокурорів та пом'якшили вирок з 15 до 13 років? Дійсно, у справі президента-втікача Віктора Януковича було 89 судових засідань, і останнє було чи не найдовше. 8 годин суддя оголошував вирок для екс-президента. Йому інкримінували державну зраду, і це також довели посібництво ведення агресивної війни і дали 13 років. А от посібницькі дії для змінення території та державних кордонів України довести не змогли. Мовляв, не вистачило доказів, і нібито президент Янукович не розумів, що ці дії можуть призвести до війни в Україні та анексії Криму. Адвокати Януковича таким вироком не задоволені, називають його політичним та незаконним. Пропоную послухати. Даний склад суду з самого початку діяв в умовах тиску з боку державної влади. Абсолютна більшість, 100%, докази сторони обвинувачення – це є свідки, вони же керівники сьогоднішньої нашої країни. Сказати своє останнє слово в суді міг по відеозв'язку сам Віктор Янукович, однак він цього не зробив. В Оболонському районному суді цьому не здивовані, адже за 1,5 року судових засідань Янукович ні жодного разу так і не вийшов на відеозв'язок з суддею. Пропоную послухати. Жодного разу не виходив. З самого початку було надано судом всі технічні можливості і засоби для зв'язку. Разом з тим, враховуючи те, що він обвинувачується у посібництві ведення агресивної війни саме Російській Федерації, то засоби зв'язку з Віктором Федоровичем Януковичем через Міністерство юстиції як нашої країни, так і Російської Федерації суд не міг визнати як офіційними каналами. На те, аби оскаржити таке рішення суду, Віктора Януковича та його адвокатів є 30 днів. І вони кажуть, будуть подавати апеляцію. А от прокурори кажуть, коли закінчиться вся судова тяганина, обов'язково знайдуть, як же все-таки притягнути Віктора Януковича до кримінальної відповідальності і, можливо, заставити дійсно сісти до тюрми. Поки що у мене на цьому все. Студія. Дякую, Вікторія. Це була наш кореспондент Вікторія Аблязова з-під Оболонського райсуду Києва, де сьогодні оголосили вирок Віктору Януковичу. 4-й президент України за час свого правління неодноразово потрапляв в кумедні ситуації, відзначився численними дивними витівками і смішними обмовками. Деякі з них надовго запам'ятаються, їх цитуватиме не одне покоління українців. Про найвідоміші з них далі без коментарів. Цей слоган увікнить для себе Україну. Сьогодні вже встановлюється новорічна что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом? Остановитесь!